вітання всім, хто зараз з нами. Чорну ялинку, прикрашену порожніми флаконами та упаковками від ліків, встановили біля облдержадміністрації представники благодійної організації «100% життя». Що це означає, говоритимемо сьогодні з представницею цієї організації Мар'яною Рачук. Вітаю вас. Вітаю. Розпочнемо за мить, а зараз давайте переглянемо сюжет моєї колеги Анжели Шови. Зоряна Лещишин розповідає про символ акції «Чорну ялинку». Ялинка символізує на чорному кольорі, тому що Новий рік люди, які приймають терапію, можуть залишитися без ліків. І на ялинці пусті баночки від ліків, які символізують, що людина буде не приймати АРТ після Нового року. АРТ-терапія блокує вірус, і він не розмножується в людини в організмі. Коли вірус розмножується, коли терапії людина не отримує, імунна система зникає, вірус з'їдає повністю імунну систему, і це є смерть. Тернополянка Яна Шкуратова прийшла підтримати акцію. А зараз люди об'єднуються, щоб заявити про таку проблему, щоб ці пацієнти змогли далі отримувати лікування. Отже, Мар'яно, розкажіть, будь ласка, більше, чому вирішили організувати саме таку акцію наразі «Чорна ялинка»? Таку акцію вирішили організувати. Саме ініціаторами були благодійна організація «100% життя», це всеукраїнська організація. Так як інформація поступила, що питання закупівлі ліків було до сих пір не розглянутим. Тому є ризик переривання лікування і ризик невчасної доставки ліків по Україні. А де це питання мало би бути розглянуте? В Міністерстві охорони здоров'я документи були подані вже давно, ще в травні місяці. Тобто це питання не обговорювалось, не формувались ні робочі групи, не було також ні заступника, який би мав займатися цим питанням. Тобто кошти з ЮНІСЕФ не були перераховані на закупівлю, і цей процес просто призупинився. А що це загалом може означати для ВІЛ-інфікованих? Це може означати те, що може бути дефіцит ліків по Україні в цілому. Ситуація по областях є різною. Наприклад, в Тернополі такої проблеми на даний час немає, тому що ліки є в повному доступі і забезпечені пацієнти на рік вперед. Це також впливає кількість людей, які стоять на обліку, і кількість пацієнтів, які приймають терапію. В Тернополі немає, а по області яка ситуація? Я говорила про Тернопільську область в загальному, тому що дані у нас йдуть по Тернопільській області, так як центри боротьби і профілактики ВІЛ-СНІДу – це є обласний центр. Тобто наразі критичної ситуації для ВІЛ-інфікованих жителів Тернопільщини аж такої немає. Тоді в чому суть загалом проблеми? Суть проблеми – це долучитись до акції, тому що громадяни України, кожен не має бути байдужим, ані область та, в якої і на даний час немає проблеми, але загроза є для таких пацієнтів і вже навіть з березня-квітня місяця 2020 року люди можуть залишитися без терапії, тобто ризикують перервати лікування. Тому мережа «100% життя» підняла це питання у всіх областях, щоб активісти, представники організацій піднімали це питання на міжнародному такому рівні і донесли цю інформацію до своєї місцевої влади. А які саме ліки необхідні? В мене є список ліків, яких вже не вистачає, таких як тенофовір, абакалавір, ламівудин, долутегравір. Це лікування насправді рятує життя українців. Тому я не думаю, що навіть попри те, що проблеми такої в області немає, ми маємо залишатися байдужими.
А загалом, як проблема ця вирішувалася, як було минулими роками? Чи стикалися ви ж з такими викликами? В нас в області зазвичай немає такої проблеми. Ще раз наголошую, через те, що в нас маленька кількість людей виявлених і які стоять на обліку. Тому з ліками немає проблеми, але в загалом в Україні, це більше на сході України, такі переривання були навіть під час революцій, тобто люди не мали доступу до лікування. Закупівлі завжди відбувалися своєвчасно. Я так розумію, що при зміні керівництва просто цей процес трішки пригальмувався. Так. Як думаєте, ймовірно, через заняття іншими питаннями чи через певні зміни загалом в політиці, що стосується фінансування таких хворих, лікування? Я думаю, через брак, можливо, часу і те, що не обрали ще відповідних посадовців, тобто заступників, які цими питаннями би займалися. Але загалом таким чином ви намагалися підтримати хворих по всій Україні. Так. Чи відомо вам, в яких регіонах найбільш гостро стоїть проблема? Ви вже згадували про Східну Україну, які ще регіони? Східна Україна, знаю, що в Харкові така проблема вже є, тобто люди вже не мають частково ліків на те, щоб продовжувати лікування. Маємо також коментар начальника управління охорони здоров'я облдержадміністрації Володимира Богойчука. Давайте послухаємо, що він каже. Йде зміна керівництва, йде зміна людей, які працювали в МОЗ, люди одні звільняються. Якраз от той процес реорганізації, він через той якраз вплинув на те, що виникають такі ризики. Я думаю собі, тому що міністр знає цю проблему, вони мали би вирішуватися. Наскільки ми побачимо вже в січні місяці. Отже, як ми почули, начальник управління охорони облдержадміністрації також наголосив, що суть питання саме в тому, що йде зміна керівництва. Тобто не йдеться про те, що наразі не йдеться про те, що коштів не буде виділено, що не буде забезпечено ліками. На вашу думку, яким має бути загалом вирішення цього питання? Яка є потреба у фінансуванні ліків для ВІЛ-інфікованих, взагалі, які мають проблеми людей зі СНІДом? Ну, я знаю те, що благодійна організація 100% життя вже відреагувала на дану проблему і вела перемовини з міжнародними донорами, щоб закупити частину ліків і перекрити цей дефіцит по Україні. Але я підтримую активістів і своїх наставників в тому, що такими питаннями не мають займатися благодійні організації. Тобто ризики завжди мають перекриватися органами влади. Яка ситуація, які загалом тенденції, що стосуються і нашого регіону Тернопільської області, хворих на СНІД, ВІЛ-інфікованих, які зараз йдуть тенденції, що вам відомо про це? Я знаю, що цього року, за 2019 рік, за 11 місяців, на деоблік взято близько 97 людей. Тобто, знаю також, що є виявлені серед дітей. Це віком 2 років і віком 17, це дівчина виявлена при вагітності, але рахується ще дитиною, так як неповнолітня. Причиною того, що виявлення дитини в 2 років ВІЛ-інфекції було якраз те, що маму обстежували при вагітності. Результат був, тобто, негативний, не виявлено ВІЛ-інфекції, але в неї був період вікна. Це коли вірус в організмі настільки маленький, що аналіз не покаже його наявності.
Але також вияснилось, що батько дитини вже багато років тому назад був виявлений. І він не сказав про свій діагноз своїй дружині, відповідно, підставив під загрозою здоров'я своєї дитини. Тому я рахую, що треба більше інформувати людей про ВІЛ-інфекцію, інформувати про те, які загрози несуть для людей. Самий вірус – це коли люди не хочуть обстежуватись, вони не обізнані в тому, що таке захворювання, воно безсимптомне, протікає в організмі впродовж багатьох років і не дає про себе знати. Тобто люди ми займаємось такими щорічними акціями, де пропонуємо людям провести тестування швидкими тестами, експрес-тестами, і багато з молоді не хочуть долучатись до таких тестувань. Вони відмовляються, тобто не розуміють, наскільки це важливо для них самих. Також знаю, що по статистиці зараз переважає якраз переважає шлях передачі – це статевий незахищений шлях. А як щодо ймовірності інфікування, припустимо, в стоматологічних кабінетах, в манікюрних салонах, салонах краси, що відомо наразі про ймовірність інфікування? Ймовірність інфікування є, тому що це є якраз шлях передачі через кров. Тобто може бути таке, що інструменти можуть бути не стерилізовані. В нас люди ніколи, приходячи в такі заклади, навіть в стоматолога, не запитують, чи стерилізований інструмент, чи в тому ж самому тату-салоні, чи при манікюрі. Тобто є ризик, якщо людина перед тобою була і був контакт з кров'ю, і в неї був вірус імунодефіциту, то можна інфікуватись. Тобто ймовірність є, але все ж таки переважає статевий шлях, ви говорите. Це відомо взагалом по тих випадках, які наразі відомі? Так, це є близько 83% шлях передачі статевим шляхом. Також хочу додати, що в більшості вік це є 30-39 років. Є випадки також і в старшому віці, це більше 50 років. І також є випадки в молодому віці, це навіть вік 15-18 років. А ви зазначили про те, що інфікування, зокрема, в утробі матері. Яким тоді життя є цієї дитини, чи має вона умови, можливості на 100% життя, як декларує ваша громадська організація? Тест на ВІЛ для всіх вагітних жінок є обов'язковим. Тепер обов'язковим є тест і для чоловіків, так, вагітних жінок. Раніше це був як рекомендований, тепер обов'язковий. Для того, щоб застерегти, виявити завчасно, щоб дитинку можна було виносити і народити здоровою. Тобто, якщо виявляють при вагітності вірус імунодефіциту, людини призначають відповідне лікування і дитинка народжує здоровою. Цей випадок, що я розповідала, що виявили в 2 роки, це якраз була необережність, скоріш за все, і невідповідальність одного з батьків, тобто батька, що він не розповів про свою проблему, відповідно, він не приймав лікування, і що говорить про те, що інфікував свою дружину. Зрозуміло. Безкоштовні експрес-тести на ВІЛ-інфекцію організували у Тернополі до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. Як це відбувалося, давайте подивимося у сюжеті. Перевіряються на ВІЛ студенти Тернопільського медичного університету із Польщі. Я мав побірану крев. Мені відібрали кров, щоб дослідити ВІЛ і визначити, чи я здорова, чи інфекція є, чи її немає. Треба дбати про своє здоров'я. Я студентка медичного закладу, тому це важливо перевірити, чи все в порядку. Першокурсник медичного факультету Віктор Готовець проходить тест на ВІЛ-статус вперше.
Перший раз беремо питання на віруси. Це я вперше досліджую свою кров, чи я здоровий. Треба ще почекати на результати дослідження, щоб визначити, чи я здоровий. Тут хороша атмосфера, добрі спеціалісти. Дослідження безболісне, перевірятися треба часто. Підтримую таку акцію. Забір крові робить лаборантка Центру громадського здоров'я Ольга Чапльовська. Вона розповідає, як роблять швидкий тест на виявлення ВІЛ-інфекції. Вводиться 10 мікролітрів цільної крові і чекаємо хвилин 10, щоб отримати результат. Якщо дві полосочки, тест позитивний, у вашій крові, на жаль, будуть виявлені антитіла до ВІЛ. Якщо одна полосочка, тест вважається негативним, тобто ви здорові. Акцію «Зроби тест, визнач свій ВІЛ-статус» у Тернополі проводять в 15-те, розповідає лікарка-методистка Тернопільського обласного центру громадського здоров'я Галина Зот. Ця акція відбувається для того, щоб люди знали про свій ВІЛ-статус. Якщо такий буде підтверджено діагностикою, обстежували ще раз і отримували лікування. Тому що людина, яка лікується, вона може вести здоровий спосіб життя, може абсолютно жити довго і щасливо, і народжувати здорових дітей. Це дуже важливо. За словами головного лікаря обласного медичного центру соціально небезпечних захворювань Василя Галанова, на Тернопільщині цьогоріч зафіксували 97 випадків ВІЛ-інфекції. З них 34 – випадки СНІДу. Зараз на обліку обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом перебувають 950 осіб. 140 – СНІДом, з них 11 дітей. Отже, ми побачили, як проходили експрес-тести. Що відомо, чи можуть бути результати таких тестів хибними? Чи вони одразу показують ситуацію правильно? Експрес-тест на ВІЛ, він показує правдивість результату на 99%. Тобто, якщо з першого разу тест показав позитивний результат, це є дві полосочки на тесті, рекомендовано провести одразу ще один такий самий тест, але тестом іншого виробника. Якщо, знову ж таки, тест показує позитивний результат, тоді для точного встановлення діагнозу потрібно звернутися в спеціалізований медичний заклад, де беруть вже аналіз крові з вени безпосередньо. Що показують загалом такі акції? Чи активно беруть участь у них жителі нашого регіону? Ми вже впродовж багатьох років проводимо публічні акції на площі міста Тернополя. Також, якщо це в зимову пору, то проводимо в торгово-розважальному центрі «Подоляни». Теж встановлюємо місце для тестування, для консультування. Люди проходять осторонь, дехто зупиняється запитати, що, але волонтери йдуть в люди з інформацією, з закликом, що приділіть, будь ласка, своїх 10 хвилин уваги, пройдіть тестування, це на вашу користь, і щоб ви розуміли, що знаючи свій ВІЛ-статус, ви є захищеними. Тому що в будь-якому випадку, щоб не показав тест, навіть якщо це є і позитивний результат, це є на користь людині, тому що вона тоді знатиме, що і як далі їй робити. А все ж таки, що показують такі тести, акції, переважно які результати? Переважно дуже маленька кількість виявленості. Наприклад, зі 100 чоловік може бути один позитивний. Були такі минулого року випадки. Але це тестування проходить люди не з груп ризику. Більше треба звертати увагу на тестування людей з груп ризику. Нагадайте, будь ласка, хто саме належить до груп ризику? До груп ризику належать люди, це які зловживають наркотичними засобами, це люди, які зловживають навіть і алкоголем, які ведуть хаотичні статеві відносини, тобто зміна частих партнерів, незахищені відносини. Це також люди, які мають супутні якісь захворювання і теж потребують тестування для того, щоб дізнатися про свій статус.
У сюжеті також було зазначено про те, що важливо знати кожній людині свій ВІЛ-статус, і навіть у випадку підтвердження, зокрема, ВІЛ-інфікування, це не означає, що життя цієї людини повноцінно завершується, що ви скажете з цього приводу? Цілком згідна, тому що ми працюємо з людьми, які живуть з ВІЛ. Це є і пацієнти, це є люди нововиявлені. Завжди для людини інформація про те, що вона ВІЛ-інфікована, є шокуючою. Але необхідно знати і донести, що насправді це не є смертельно. Завдяки лікуванню людина може жити довго і щасливо, народжувати дітей. Тобто лікування дає можливість призупинити розповсюдження цієї ВІЛ-інфекції в організмі, і людина, як кажуть, нічим не відрізняється від здорової людини, окрім того, що їй просто треба слідкувати за прийомом ліків, за своїм і харчуванням, і здоровим способом життя, і це любі фактори. Також ви зазначили про те, що на початковій стадії ця хвороба є безсимптомною. Вона безсимптомною може бути і протягом 10 років. Можливий і такий варіант, що коли людина протестувалась, результат показав від'ємний результат, але є ж такий період вікна, який може бути від місяця і до 3, а деколи і до 6. Це залежить від організму і імунної системи людини, наскільки вона сильна. Тобто період вікна не покаже саме захворювання людини. Тому я рекомендую завжди щороку проходити такі тестування. Чи правда, що СНІД молодший? Чи СНІД молодший? Я спілкувалася сьогодні перед ефіром з медичними представниками і теж цікавилась їхньою думкою. СНІД, не скажу, що молодший, просто знову ж таки веду до того, що треба більше проводити інформативних таких занять серед молоді, більше закликати людей все-таки до тестування і більше обізнаності серед населення. Я дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з представницею благодійної організації «100% життя» Мар'яною Радчук. До зустрічі в ефірі.